Серед відвідувачів галереї – поетеса Наталя. Жінка розповідає, постійно слідкує за художніми новинками. У живописі шукає творчого натхнення. Цього разу її найбільше захопили роботи миколаївця Владислава Гур'єва. Це світ і цвіт. Причем цвет какой-то вот такой невероятный. Мы в обычной жизни, в нашей серой, мы очень редко видим такой свет. Стараюсь приходить либо на открытие, либо в первые дни, чтобы за время выставки, чтобы вот полностью пропитаться этим всем. Потому что без этого жить просто невозможно. Вы знаете, это такая подпитка духовная. В експозиції представлено 39 картин українських художників. Усі роботи живописні й виконані олією. У галереї під весняною темою об'єднали полотна митців з різних куточків країни. Вибирали ми твори українських художників, які би нагадували нам про весну. Натюрморти весняні, дітей, жінок красивих, що теж нагадують весну, пейзажі весняні. Усі представлені полотна належать до приватної колекції миколаївця Вадима Юрлова. Чоловік жартує, робоча назва експозиції – «Родзинки з хліба». Для того, щоб привітати жінок зі святом весни, обрав найкращі картини. Свої чувства, любов, цвіти, емоції, ну і, звісно, сумасшедшу радість. Радість житті, радість любові, радість ніжності. Просто, глядя на ці картини, хочеться жити. Жить и улыбаться. И вот эти улыбки, которые оставят здесь посетители, это лучшая награда для всех нас, кто организовал эту выставку. Художня галерея знаходиться на території Чорноморського національного університету імені Петра Могили. І безкоштовно відвідати її можуть усі охочі. Вона знаходиться прямо біля входу, і сюди приходять велика кількість людей, які не тільки є студентами, співробітниками університету. Сюди приводять школярів зі школ, тому що галерея вона безкоштовна, і тут можна постійно бачити нові роботи. Сюди приводять студентів інших вузів. Виставка «Кольори весняного настрою» триватиме до 1 квітня. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.